Мы находимся уже на краю Маринки. Он все, что дальше, это уже поселок Трудовский. Місто Донецьк. У нас розділяє буквально сотні метрів від Донецька. Ми прийшли сюди не для того, щоб сидіти в окопах і перестрілюватись. Ми прийшли відвоювати цю землю, так, з таким, як ми йшли в 2014 році після Майдану. Думали, проженемо ворога, закінчиться війна і почнемо вже будувати нашу країну. І будемо надіятися, що Бог нам допоможе. До кінця цього року дійдемо до російської границі, а далі, можливо, і далі.